В Херсонской области солдат-срочник устроил стрельбу возле супермаркета. Произошло это в Чеплинке. Военный оставил свой пост в части неподалеку и приехал в поселок. Там он поссорился с местными жителями, потом достал автомат Калашникова и открыл огонь. Один мужчина ранен, его прооперировали, срочника задержали. Как выявилось, данный військовослужбовець під час вчинення дії перебував в стані алкогольного сп'яніння. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Хуліганство за це покарання передбачено від 3 до 7 років.